Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. 33-ю річницю з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували в Тернополі мітингом-реквіємом. Він відбувся в парку Національного відродження біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань. На захід прийшли 150 осіб, повідомила поліцейська Тетяна Зведенюк. У парку Національного відродження біля пам'ятника загиблим під час вибуху на Чорнобильській атомній електростанції зараз відправляють панахиду за загиблими. Людмила Поліщук – переселенка з Прип'яті. Вона брала участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Я 4 місяці працювала на ліквідації наслідків аварії. Там захворіла, мене комісували і так і попала в Тернопіль. На той час Тернопіль рахувалося одне з чистих міст України. Я вже вдова, в мене чоловік помер до 10-ї річниці. До 10-ї річниці в мене троє чоловік з хати я винесла. І ключі від квартири я тримала 10 років. З могили чоловіка пішли мої ключі. Я зрозуміла, що я повернення додому не буде. І Тернопіль – моє вже рідне місто, тому що вже могили тримають, вже внуки тут народилися. Ну і дякую долі, що ми ще живемо. Олександр Деркач був заступником командира пожежної роти у 1986-87 роках. Його рота ліквідовувала наслідки аварії в Чорнобилі. У Тернополі він очолює міську організацію інвалідів Чорнобиля. В нашій Тернопільській області проживає на сьогоднішній день 41 835 осіб, які постраждали внаслідок аварії. Із них 2385 – саме учасників ліквідації внаслідок аварії та евакуйованих осіб. Наймолодший учасник ліквідації аварії на сьогоднішній день – це 67-го року народження. Загиблих під час аварії та від її наслідків вшановують хвилиною мовчання. Просимо всіх присутніх прокласти квіти до цього пам'ятника жертв Чорнобильської трагедії. Богдан Хазалишин – ветеран ядерних випробувань. Дякую. Зараз ми стараємося, як люди, які, як кажуть, цей запах радіації відчули ще значно скоріше, підставляємо своє плече нашим чорнобильцям по вирішенню наших спільних проблем. Подвиг цих людей дуже великий. Їх життя в багатьох випадках було поза межею можливості людського організму. Пам'ятник жертвам аварії на Чорнобильській атомній електростанції встановили у Тернополі у 2014 році. З того часу тут щороку, 26 квітня, проводять мітинг-реквієм за загиблими. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Тоді у 86-му вогонь, що охопив блок, пробували зупинити пожежники. Вони перші отримали смертельні дози опромінення. Радіація зі станції поширилася на велику територію, крім України. Хмара накрила регіони Білорусі, Росії і досягла Європи. Чорнобильську трагедію називають найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. На цих архівних кадрах ви бачите події того дня. Починати курити. Тоді будеш. Валютники, на яких був скоєний напад в Тернополі, не з'явилися на судове засідання. Розгляд кримінальної справи перенесли на 16 годину 30 хвилин 27 травня. Про це головуючий суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомир Базан повідомив під час слухання кримінальної справи про групу, яка вчиняла та планувала розбійні напади на 6 людей. Більше про це у наступному сюжеті.
Колеги суддів Сергій Кунцьо, Віктор Дзюбич і Любомир Базан відкрили засідання о 14:20. Головуючий суддя Любомир Базан повідомив, що на це засідання змінюють прокурора. У нас змінився склад суду. Постановою першого заступника прокурора Тернопільської області в вказаному кримінальному провадженні змінено групу прокурорів. Вказана постанова надана стороні захисту для ознайомлення перед початком судового розгляду і надається суду. Головуючий суддя Любомир Базан повідомив, що суд отримав розписки від осіб, на яких був напад, про те, що вони отримали часткове відшкодування. Розписки від потерпілих у кримінальному провадженні Пасікашвілі та Гедеша. Цей папір відновлено знаходиться сторони захисту. 24 квітня 2019 року отримали часткове відшкодування за подіяне кримінальне правопорушення шкоди. Якщо немає заперечень, суд долучить вказані документи для цього провадження. Немає заперечень? Немає. Суд ухвалив долучити подані документи. Під час сьогоднішнього засідання мав відбутися допит трьох обвинувачених у справі про напади. З ними встановили відеозв'язок з Чортківського слідчого ізолятора. Прокурор Володимир Сипень подав клопотання про перенесення судового засідання. Не з'явилися потерпілі. Участь потерпілих при допиті обвинувачених, я вважаю, є закономірною та доцільною, оскільки від вказаних потерпілих також можуть поступати додаткові запитання щодо всіх обставин вчинення злочину. В такому випадку вважаю, що провести допит обвинувачених без участі потерпілих є неможливим, оскільки в такому випадку ми не зможемо в повному обсязі з'ясувати всі обставини вчинення кримінальних правопорушень та довести винність зазначених обвинувачених в чиненні того чи іншого кримінального правопорушення. У зв'язку з вказаним судовий розгляд необхідно відкладати. Захисники обвинувачених підтримали клопотання. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Перший напад у справі пограбування і побиття валютників обвинувачені вчинили в грудні 2016 року, другий і третій – в січні й березні 2017-го. Цю справу до Тернопільського міськрайонного суду передали 3 липня 2017 року. У листопаді того ж року відбулося перше судове засідання. Романа Золотнюка, вихованця Тернопільського обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку, на Великодні свята забрала сім'я Василиків із Копичинців. Хлопчикові 8 років. Він гостюватиме у цій родині під час акції «Запроси дитину на свята у родину». Більше у сюжеті. 13-та година Роман Золотнюк у своїй кімнаті чекає на сім'ю, яка зараз має приїхати і забрати його на Великодні свята до себе додому. Роман Золотнюк розповів, що бере з собою, їдучи гостювати до сім'ї. Я взяв від медика, що спати з ним, взяв одяг, черевики, воспіна, свисток і м'ятик. Вихователь Романа Зоряна Вітушинська каже, хлопчик проживає у цьому дитячому будинку 2 роки. Батьки Ромчика дуже рідко відвідують, але відвідують. Хлопчик дуже гіперактивний, дуже класний, позитивний. І батьки його позбавлені батьківського піклування. І в зв'язку з тим, що така ситуація в сім'ї, то дитина чекає, як кожна дитина чекає свят, і чекає, коли до нього прийде хтось із моєї сім'ї. Це сім'я Василиків, подружжя Роман та Юлія і їхній 8-річний син Матвій. Вони знайомляться з Романом. У нас є і рибки, і хом'ячок, і кіт є. Три. І собака в нас є, і кури є, і маленькі курчатка навіть вже є. Ми з Ромчиком підемо на річку, поїдемо до лісу, будемо гуляти з псом. Будемо збирати квіти в лісі. Про цю акцію благодійну я дізнався з мережі Facebook. І я вирішив собі прийняти це за офіру і подарувати дитині свято. Тому що я думаю, що кожна дитина має відчути родинне тепло. Для того, щоб взяти дитину, потрібно, по-перше, дозвіл від служби справи дітей. Служба справи дітей вивчає житлово-побутові умови, вивчає сім'ю. Потім дає відповідно письмовий дозвіл. Коли батьки приходять забирати дитину, вони пишуть заяву мені, що відповідальність за життя і здоров'я даної дитини вони беруть на себе.
Це сестра Романа Христина Золотнюк. Їй 17 років. Дівчина теж проживає у цьому дитячому будинку. Я рада, що він їде, він проведе гарний час в сім'ї, повеселиться, поїсть пасочку. Це буде дуже добре. Організатор благодійної акції «Запроси дитину на свята у родину», керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко, каже, сім'я Василиків звернулася до нього щодо участі в акції місяць тому. Буквально за два тижні зібрали всі необхідні документи, виходячи з їхніх умов проживання і хто в них є в сім'ї, була підібрана дитина такого віку і такої статі нашим психологом Іриною. Роман Золотнюк гостюватиме у сім'ї Василиків до 1 травня. Проводжають його сестра Христина та друг Владислав Семенець, якого завтра також планує забрати на свята сім'я тернополян. Папа, Христин. Думаю, ви там вражені, все добре, все нормально. Я тебе люблю, будь чим. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. За три роки акції родини Тернопільщини брали більше 30 дітей з інтернатів. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт», створений 26 квітня 2006 року чотирма випускниками вузів Тернополя, колишніми вихованцями Коропецької школи-інтернату для дітей-сиріт. Місією волонтерів фонду «Майбутнє сиріт» є морально та матеріально допомагати дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківської опіки, повідомив засновник і голова фонду Андрій Назаренко. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль.